Цими днями виповнюється 31 рік з часу аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Останні дні квітня 1986 року були чи не найважчими у Прип'яті і довколишніх селах Чорнобильської АЕС. Країна ще не знала, що саме сталося на атомній станції, але місцеві мешканці вже зрозуміли. Біда постукала в їхні двері. Від вибуху ядерного реактора на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної радіоактивний стовп вогню піднявся на висоту майже 1,5 кілометри. За даними МАГАТЕ, від випромінювання постраждали 7% населення України. Це майже 3,5 мільйони осіб. Серед перших ліквідаторів аварії був чоловік вдови Чорнобиля Марії Чекалової з Івано-Франківська. Щороку вона разом з сином приходить на віче пам'яті до скорботної матері України в Чорнобильському сквері Івано-Франківська. Я прийшла не одна, я прийшла сьогодні із сином, який теж кожен рік приходить зі мною сюди, біля пам'ятника, прослухати людей, які ще залишилися після Чорнобильської аварії, подивитися на друзів свого батька, які ще залишилися на сьогоднішній день. Мій чоловік Чекалов Василь Степанович був красивим, молодим, здоровим, любив життя, був дуже благородною людиною. І хотів, щоб все навкруг нього теж було красиве, гарне, щоб всім було в цьому житті добре. І тому, коли йому запропонували поїхати в Чорнобиль, він мені зателефонував і сказав, я їду в Чорнобиль. Я кажу, чому ти? Чому не комуністи? Тому що в цей час першими завжди посилали комуністів. Чому ти? А він мені відповів просто, а хто, як не я, вас захистить? Після Чорнобильської аварії він практично весь час лежав по лікарнях, по 8 місяців, 10. Ми нічого не взяли від держави. Ні квартири, ніяких благ вона нам не дала. Ми тільки віддавали, ми віддали батька державі, який помер уже 10 років. Серед тих, хто мають категорію дітей Чорнобиля, більше мільйона осіб. Вони давно стали дорослими, але, на жаль, багато хто має серйозні проблеми зі здоров'ям. 27 років тому на Прикарпатті був створений благодійний фонд «Допомога дітям Чорнобиля». До сумної дати в Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери в Івано-Франківську підготовлена спеціальна фотовиставка про добрі справи фонду. Тут відображено, починаючи від того, як створювалася організація, які були, хто прийшов у організацію для того, щоб керувати людьми, допомагати людям матеріально, допомагати людям морально і законодавчо. Значить, ті і відображені діти, які народилися у Чорнобильці. Можна побачити, от перший стенд. На першому стенді написано «Куба, любов моя». Так, це дійсно була любов, і вона і є любов'ю. І до цього часу, хоч уже фактично програма ця закрита. Тому що багато наших дітей, більше 400 дітей, поїхало на Кубу, пройшли лікування там, багатьом вернули життя. На слідуючому стенді там відображено життя Снятинського району, дітей Снятинського району, сім'я велика, багатодітна. Ми опікували цю сім'ю і ці села, які були відносились до четвертої зони. Далі іде кладовище, Митинське кладовище Московське. Там похований наш чорнобилець, який загинув у перші дні вибуху на атомній станції, Вершинін Олександр. 3 травня 1986 року офіційна влада СРСР сповістила про трагедію на Чорнобильській атомній електростанції. За 7 днів невідомості і мовчання чиновників майже 600 тисяч людей зазнали опромінення. Пам'ять Чорнобиля ще довго нагадуватиме нам про ті страшні дні в новітній історії України.